Високоповажний пане прем'єр-міністре, шановні міністри, шановний пане амбасадор, шановні колеги, дякую за ваш черговий візит в Україну в ці темні часи. Для нас це дуже важливо і дякую, що сьогодні ми разом з вами взяли участь в щорічній Ялтинській стратегії. Це дуже важливий захід сьогодні під час агресії проти України. Це дуже важливий символічний захід. Його назва символічна – це Ялтинська стратегія, і Крим буде українським, і ми переможемо з вашою підтримкою і вашою допомогою. Наші з вами зустрічі завжди є продуктивними. Шановний пане прем'єр-міністр, я дякую вам за надпотужну підтримку. Польща є лідером з підтримки України в усіх напрямках, величезним адвокатом нашої держави і також в усіх напрямках. Я завжди кажу, що сьогодні ми працюємо за здобуття трьох речей – зброї, санкцій і фінансів. І дякую за те, що Польща – лідер і адвокат України в усіх цих напрямках. Ми також дуже високо цінуємо вашу особисту підтримку і підтримку Польщі в процесі надання статусу кандидата до Європейського Союзу для України. Це також для нас надзвичайно визначальний момент для нашого суспільства. І ми, звісно ж, це дуже високо цінуємо. Dziękuję bardzo, panie premierze, szanowni państwo, też za nasze kolejne spotkanie. Co do bardzo trudnych rzeczy, to przypominam sobie, że w Wersalu i w Paryżu wszystkie państwa, z wyjątkiem kilku, były przeciw przyznaniu Ukrainie statusu kandydackiego. I potem przystąpiliśmy do bardzo intensywnych działań dyplomatycznych we wszystkich stolicach i z Brukselą oczywiście włącznie. I po trzech miesiącach w czerwcu mieliśmy bardzo widoczny sukces, bo Ukraina musi być w Unii Europejskiej, tam jest wasze miejsce i bardzo się cieszę, że to się udało. Z panem prezydentem dziś podczas spotkania rozmawialiśmy o tym, jakie powinny być następne kroki, aby rzeczywiście rozpocząć proces negocjacji. Umówiliśmy się z panem prezydentem i jakby pan premier też chciał mi przekazać coś, że przed Radą Europejską za trzy tygodnie otrzymam od was informacje, które będę mógł przekazać w trybie roboczym dla wszystkich premierów Rady Europejskiej, na czym by mogła polegać ta nasza współpraca przy szybszym wejściu Ukrainy w proces preakcesyjny, proces negocjacyjny, bo to też potrafi tam trwać.